Навчитися влучно стріляти, подружитися з чотирилапими правоохоронцями та відчути себе справжніми міліціянтами зможуть школярі, які відпочивають у дитячому таборі УМВС імені Юлії Рябчинської. Днями там розпочалась перша літня зміна про будні дітвори. Тетяна Орлова. Військово-патріотичні ігри, прийоми самозахисту, правила дорожнього руху, а ще поведінка у надзвичайних ситуаціях та зустріч з міліціонерами-кінологами. Все це чекає дітей у літньому оздоровчому таборі Міністерства внутрішніх справ. Фактично вже створені у вас свої загони, є якісь девізи, є назви, тобто вже фактично колективи маленькі є буквально за дому. Тому мені приємно це бачити і я від себе особисто, від цього нашого колективу вітаю вам з початком вашого такого і відпочинку, і періоду, коли ви наберетеся і сил, і багато чого нового взнаєте. Протягом першої зміни у таборі оздоровляться 150 дітей працівників міліції та учнів вінницьких шкіл. Не дивлячись на те, що відпочинок розпочався кілька днів тому, у дітей вражень вистачає. Ми ходили на лінійку, ходили з дискотека і всі інші ігри, які ми тут виконували. Качелі, погода. За час літніх канікул табір УМВС імені Юлії Рябчинської планує оздоровити більше 500 вінницьких дітей. Діти-сироти та позбавлені батьківського піклування відпочиватимуть безкоштовно. Тетяна Орлова, телеканал «Віта».